часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. І запрошуємо на черговий поєдинок суботнього ігрового дня. У дивізіоні Urban B зустрічаються Fortress та Saints United. Мельник. Мельник підключає Сопленка. Сопленко. Бритвін. Яка класна комбінація. Зараз давайте зосереджуватися безпосередньо на грі. Старченко. Відбивається. Колектив Saints United. І Башкір втікає вперед. І в самісінький дальній кут. Які ми побачили, наприклад, у виконанні Ярослава Сопленка. Станіслав Місюра розігрує штрафний, удар відбувається над Феніксом. Фенікс, який, на жаль, передчасно знявся з нашого турніру, припинив свої виступи, тому Фортрес зрівнюється за цим показником. Сопленко штрафний виконуватиме. Виконує удар і у власні ворота зрізає Назар Целюрик. Сопленко проскочив таки Целюрика, зберіг м'яч у межах поля. І ще один удар. Удар від Бритвіна. Момент і все. Час вичерпано у першій половині, тож 2-0 Saints United попереду. Доволі впевнену перевагу в рахунку. 2-0, все складається начебто непогано. Для номінальних гостей нагадаємо, що Saints United проводить свій останній матч. Сьогодні, до речі, представники Fortress не дорахувалися кількох важливих виконавців, зокрема Богдан Івашко. Інші результати, які були зафіксовані в цьому турі у дивізіоні Urban B. Зараз момент 1-2! Це третій за ліком поєдинок у дивізіоні Urban B. І відразу по завершенню цього матчу нас очікує центральний поєдинок. Зараз подивіться, який сейв! Очне протистояння двох претендентів на медалі. А зараз уже апеляції щодо гри рукою. І зараз Сопленко виконуватиме шестиметровий удар. Отож, Сопленко, удар на силу! Старченко був близьким, щоби парирувати. Залишається ще приблизно 7 хвилин до завершення цього матчу. Удар відбувається. Волк. Корнер буде на користь фіолетових. Простріл. Волков не фіксує м'яч у руках. Зараз, до речі, момент у Целюрика. І який момент марнує. Отож, яким буде розіграш? Скидка на Місюру. Місюра пробиває, але викидається. Чи опиниться друга команда святих на п'єдесталі пошани за підсумками сезону? Часом все. Лунає фінальний свисток. Отож, час вичерпано. У цьому протистоянні з рахунком 3-1 Saints United перемагає Fortress.